Ну, а ти? Даруй. Якби міг досягти чого бажаєш, чого завгодно, що б обрав? Я мрію долучитись до чогось вагомого. Це рівень, класно сказано. Що долає час, що має сенс того, що так. Важливіше за життя. Так. Так хочуть зірки. Я сама зірка. Якби я розбагатіла, я б витрачала гроші тільки на веселище, чесно. А не на якісь нудотні податки. Хай би для всіх на світі була вічна вечірка. Коли я тільки приїхав у Лос-Анджелес, скрізь на дверях писали «Жодних акторів, жодних собак». Я змінив це. Ну що, готові до чогось новенького? Вау! Синій такий, що жах. Одне я точно знаю. Треба знайти нову кіномову. Треба впіймати мрії і увічнити на плівці, щоб кожен змахнув. Еврика! Я не самотній. Я втрапила у халепу. Треба забиратись негайно. Те, що я роблю, важливе. Ви думали, що потрібні цьому місту? Воно вас переросло. Перекло! Не лиха, що, блядь! Це найчарівніше місце на світі. А ну ще! Може, чари хріноголові? Хто хоче побачити мій махач зі змією? Бляха, я!